Бізнесмени, науковці, аналітики, провідні економісти та представники місцевої влади зібралися за круглим столом на другому економічному форумі Закарпаття, що традиційно відбувся в Ужгороді в ректораті УЖНУ. Присутні на заході обговорили найбільш актуальні проблеми економічного розвитку краю та шляхи їх вирішення на рівні держава, регіон, підприємство. Дуже важливим компонентом для нас, як для університету, є те, щоб ви малювали нам перспективи працевлаштування наших випускників, але в першу чергу з огляду на те, що би ви хотіли бачити, що би мали знати наші випускники. За словами учасників форуму, теми, винесені на порядок денний другого економічного форуму Закарпаття, актуальні як ніколи. Це якість і кількість трудових ресурсів, проблеми їх залучення та стимулювання, відтік робочої сили за кордон. Можливо, я вам скажу речі, про які ви не задумовувалися чи апріорі сприймали, що студенти-економісти знають про те, які вакансії, які підприємства їх чекають і що вони там повинні робити. Насправді це не так. У нас є абсурдні ситуації, коли до 4-го курсу приходять і беруть дітей приглядати в дитячій кімнаті за ходом дитячої гри. Це студент-бакалавр, 4 роки відвчився, він йде на таку професію. Да? Тобто припиняється, йому вже нема потреби в магістратурі, ну, я не кажу про аспірантуру і далі кар'єрне зростання. Зробити не 4700, а зробити, скажімо, там 1,5, коефіцієнт 1,5. І сказати, що людина, от ти маєш 5 людей, заплати фіксований податок всіх, і в тебе ніяких питань нема. Але при порушенні цього це все знімається, це все викидується, тому що по-другому ми не зробимо. Колись наші так звані клієнти, вони набирали тут людей на роботу. Зараз дійшло до того, що люди з-за кордону, фірми, засилають сюди своїх рекрутерів і тут шукають людей, навіть вони їх не шукають, вони ходять по фірмах, переманюють людей. Вони шукають спеціалістів, де є хороший спеціаліст, виходять на нього через друзів, через знайомих і просто переманюють. Підняли на форумі ще одне не менш болюче питання, з яким стикаються більшість студентів після закінчення вузу. Ми приходимо сьогодні в центр зайнятості, і коли ми чуємо від когось заклики, що треба створювати робочі місця, то я кажу, від центру зайнятості спитайте, скільки в них вакансій. У них на даний момент в Ужгороді 600 вакансій. А людей, які на обліку, які потребують роботу, 300. А серед цих 300, 200 – це юристи-економісти. Ще одне питання – як втримати перспективного працівника, якою має бути його зарплата, соціальний пакет тощо. Ми хотіли створити робочу групу з представників інших підприємств, можливо, на базі міської адміністрації, можливо, на базі обласної, я не знаю, можливо, на базі факультету. Так? Людей, які зацікавлені в тому, щоб залучати студентів за допомогою наших професійних, так, інженерів чи програмістів, так далі, для того, щоб зробити Ужгород трошечки цікавіше для цього нового. Тут я би запропонував бізнесу університету думати самим, без держави. Бо поки держава буде думати, поки Новосад буде думати, проти Макарова буде думати, і ще тисячі наших клієнтів уїдуть. Ми боремося за час. Тому треба дуже акуратно думати і ризикувати. Як зазначили учасники форуму, все перераховане на заході – реальність, адже як на рівні Закарпаття, так і на рівні Ужгорода розроблені перспективні плани розвитку, причому на тривалі періоди. У них враховані найсучасніші ноу-хау у розвитку міст та регіонів. Головне наразі – бажання самих молодих людей долучатися, пропонувати свої ідеї та братися за їх втілення.